Обстріли та відновлення, корупція та боротьба з нею, зимове тепло та спортивні перемоги. Це «Інтент-акценти» – головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. На цьому тижні Росія вчергове змінила напрямок і тактику ударів. В Одесі лунали сирени, але мішенню стала Одеська область. Так, в ніч на 2 серпня російські окупаційні війська атакували Україну іранськими ударними безпілотниками «Шахід». 23 дрони було знищено, серед них 11 над Одеською областю. Але частина запущених ворогом дронів «Камікадзе» уразила портову інфраструктуру в Одеській області. Як повідомив міністр інфраструктури України Олександр Кубраков, росіяни завдали ударів по складах та елеваторах з зерном. Пошкоджено майже 40 тисяч тонн зерна, яке очікували країни Африки, Китай, Ізраїль. Найбільших руйнувань зазнав порт Ізмаїл. Пошкоджено морський вокзал та інфраструктуру українського дунайського пароплавства, ключового українського вантажоперевізника на Дунаї. У ніч на 2 серпня спостерігачами обстрілу портової інфраструктури Одеської області стали і жителі сусідньої Румунії. По всіх телеграм-каналах і новинах розійшлося ось це відео, яке було знято саме з румунської сторони і на якому пожежа у порту Ізмаїла. Російські дрони могли під час атаки на Ізмаїл 2 серпня залетіти на територію Румунії. Мер селища Чаталкой Тодор Чернега заявив, що місцеві жителі повідомляли про падіння одного з дронів у лісі. В Міністерстві оборони Румунії заявили, що поки що не виявили елементів російських безпілотників на своїй території. Того дня на місце виїхала група фахівців військово-повітряних сил Румунії для розслідування цих повідомлень. Досі не було виявлено конкретних елементів, що підтверджують поширені гіпотези, йдеться у повідомленні. При цьому 3 серпня була оприлюднена інформація, що Румунія посилює оборону кордону НАТО після атаки Росії на Ізмаїл. Міністерство оборони країни проінформувало, що застосовує заходи підвищеної пильності, встановлені відповідно до національних та союзницьких планів. Місія ЮНЕСКО продовжує свою роботу в Одесі. Очільниця місії, координаторка ЮНЕСКО у Києві пані К'яра Деци Бардескі, заявила, що спеціалісти ЮНЕСКО продовжують технічне обстеження об'єктів, фіксацію пошкоджень для подальшої оцінки шкоди та збитків. І першими результатами роботи місії став список із 8 об'єктів культурних пам'яток Одещини, які були пошкоджені через атаки РФ. До списку потрапили Одеські художні та археологічні музеї, музей морського флоту та літературний музей, Свято-Михайлівський храм і Спасо-Преображенський собор, житлові будинки Чижевича та Соломос. Ми у нас потрапили в ЮНЕСКО, ми це зробили, а сьогодні наше завдання – зберегтися це і зробити реставрацію. Ми намагалися зробити так, щоб Одеса була в тій красі, які вона має бути. Ми будемо продовжувати підтримку та розвивати співробітництво. Зараз це технічна місія, яка працюватиме в Одесі впродовж кількох днів. Попереду багато роботи, ми зробимо усе, аби надати більше інформації. На відновлення вікон і дверей у будинках, які постраждали від ракетних ударів агресора, витратять майже 2 мільйони гривень із міського бюджету. Заради ухвалення цього рішення 4 серпня відбулося позачергове засідання виконкому міськради. Є сьогодні декілька пунктів, за якими ми надаємо від міста допомогу мешканцям. Перша допомога – це на відновлення вікон та дверей після ракетних пострілів. А зараз є така державна програма «Є відновлення», і ми вже нашою комісією, міською комісією, прийняли 46 рішень по заявкам від мешканців, та найближчим часом буде видалено 1 мільйон 800 тисяч гривень на відновлення квартир. Нагадаємо, що одеситам, житло яких постраждало внаслідок збройної агресії РФ, необхідно звертатися до відповідної районної адміністрації міста, де буде надано перелік усіх необхідних для заповнення документів на отримання компенсації з бюджету.
Ще декілька рішень щодо боротьби з наслідками агресії РФ прийняли депутати міської ради на позачерговій сесії, яка пройшла у п'ятницю, 4 серпня. Так, 36,5 мільйонів гривень перевели до фонду надання допомоги тим, чиї будинки постраждали від ракетних ударів, 268 мільйонів гривень спрямовано на реалізацію програм «Безпечне місто» та сприяння розвитку підрозділів територіальної оборони та добровольчих формувань територіальної громади міста Одеси. Також депутати підтримали звернення до Кабінету міністрів із проханням допомогти Одеському державному музичному ліцею імені Столярського, будівля якого постраждала внаслідок обстрілу. Цей ліцей, він підпорядкований Міністерству інформаційної політики та культури, і зараз там майже всі вікна вибиті, і в неділю буде концерт благодійний, учні ліцею збирають кошти, самотужки, щоб відновити вікна. Ми за бюджетним кодексом не можемо їм допомогти, але ну, очевидно, що це потрібно, повинно робити Кабінет міністрів і Міністерство культури, тож звернення, щоб вони це зробили. Понад 180 тисяч тонн зерна знищили за липень на Одещині російські окупанти, які завдавали ракетно-дронових ударів по сільськогосподарській і портовій інфраструктурі регіону. Про це повідомило Міністерство закордонних справ України. Окрім зерна, ворог знищив 26 портових об'єктів і пошкодив 5 цивільних суден. У свою чергу, проект War Monitor розмістив загальну цифру всього, що випустила РФ по території України за минулий місяць. З цієї інформації видно, що за липень на нас летіло 415 ракет та дронів, серед яких 54 калібри, 20 оніксів та 265 шахедів. З цих ракет та дронів було збито практично 71%. Слава ППО! При тому, що Росія намагається повністю знищити і порти, які працювали у зерновому коридорі, і те зерно, яке зберігається на українських складах і призначено для відправки в інші країни, стало відомо, що станом на 28 липня в Україні зібрали 11,2 мільйона тонн зернових і бобових культур, ще 2,5 тисячі тонн олійних культур. Лідерами цьогорічних жнив стали Миколаївщина та Одещина. Про це повідомили в Міністерстві аграрної політики та продовольства України. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. І знов запрошуємо вас до нашого YouTube-каналу. Днями там вийшло нове цікаве інтерв'ю. Цього разу наш гість і співрозмовник Олег Саакян. Політолог, співзасновник національної платформи стійкості та згуртованості. Посилання на інтерв'ю під цим відео. Національне антикорупційне бюро України та спеціальна антикорупційна прокуратура завершили розслідування у справі злочинної організації, через діяльність якої місцева громада Одеси зазнала збитків на суму 689 мільйонів гривень. Підозрювані, серед яких керівництво міста і правоохоронці, заволоділи коштами місцевого бюджету та землею територіальної громади міста Одеси для її подальшої передачі під забудову. Як наголошують антикорупційники, земля надавалась під забудову за встановленим злочинною організацією механізмом, який передбачав передачу таких земельних ділянок наперед визначеним компаніям поза конкурсом. А гроші, які мали б дійти громаді, забудовники на підставі понятійних договорів сплачували злочинній організації, яка через підконтрольних осіб в Одеській міській раді забезпечувала ухвалення потрібного рішення щодо надання в оренду тієї чи іншої земельної ділянки. Таким чином, до кримінальної відповідальності притягуються мер міста, голови різних комісій і департаментів міської ради, представники компанії забудовника та інші особи. Військова контррозвідка Служби безпеки України затримала бухгалтера фінансово-економічного підрозділу військової частини за підозрою у розкраданні бюджетних коштів в одному з окремих батальйонів морської піхоти Збройних сил України в Одеській області. Про це повідомили у прес-службі СБУ. За даними слідства, посадовець нараховував зарплату і премію на рахунки своїх знайомих, які не входять до складу батальйону і взагалі не проходять службу у Збройних силах України. Встановлено, що завдяки схемі фігурант придбав авто преміум-класу, при цьому загалом посадовець розікрав, за ствердженням слідства, понад 10 мільйонів бюджетних гривень. Правоохоронні органи продовжують перевірку військкомів та працівників територіальних центрів комплектації.
Так, працівники поліції вважають, що службові особи Білгород-Дністровського ТЦК спільно з членами військово-лікарської комісії налагодили схему видачі довідок про визнання особи непридатної до військової служби за станом здоров'я та виключення її з військового обліку. Правоохоронці вважають, що вартість послуги могла сягати 10 тисяч доларів. Під час проведення обшуків за місцем проживання та у транспортних засобах, якими користувалися ухилянти, виявили 13 довідок військово-лікарської комісії щодо виключення їх з військового обліку за станом здоров'я та 15 тимчасових посвідчень військовозобов'язаного. Також з'явилася інформація щодо військового комісара та депутата Южненської міської ради Єгора Смирнова та двох його співслужбовців. Командування розпорядилося перевести їх для подальшої служби в одну з бригад, що виконує завдання на передньому рубежі. Нагадаю, нещодавно колишній депутат Ігор Мосійчук заявив, що Єгор Смирнов, користуючись своїм статусом депутата міської ради та посадою військового комісара, під час повномасштабного вторгнення незаконно збільшив свої статки до 1 мільйона доларів США. Перевод на передній рубіж Смірнова у прес-службі Одеського обласного ТЦК пояснили необхідністю реагувати на суспільний резонанс і в рамках загальних заходів із вирівнювання бойового навантаження на особовий склад. 4 серпня Одеську область відвідав міністр енергетики України Герман Галущенко. Під час робочої поїздки він провів нараду щодо питань енергетичної безпеки регіону. Основні теми – надійність енергопостачання на Одещині та розвиток розподіленої генерації у майбутньому холодному сезоні 2023-2024 років. Нагадаю, минулої зими наш регіон більше за інших страждав від відключення світла. Під час наради були оговорені заходи безпеки на критично важливих об'єктах та необхідні кроки для успішного проходження опалювального сезону в умовах постійних російських обстрілів об'єктів енергозабезпечення. До речі, Міністерство закордонних справ України повідомило, що задля зміцнення енергетичної інфраструктури міста у зимовий період ООН планує реалізувати в Одесі проєкт вартістю понад 50 мільйонів доларів. Мова йде про встановлення альтернативних джерел енергії для забезпечення енергопостачання комунальних підприємств та критичної інфраструктури. І ще одна добра та тепла новина. Усі муніципальні котельні в Одесі обладнали генераторами для безперебійної роботи під час відключення електроенергії. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив депутат Одеської міськради Петро Обухов. На цей момент у нас у місті розташовується 156 муніципальних котелень. Якщо взимку через обстріли зникне електрика, то всього за добу системи опалення можуть замерзнути і вийти з ладу. Щоб цього не сталося, котельні обладнали резервними генераторами, зазначив депутат. Також він нагадав, що в Одесі діє програма компенсації за придбані генератори для ОСББ і житлово-будівельних кооперативів. Ну і трошки спортивного позитиву наостанок. Одеський Чорноморець розпочав новий футбольний сезон ВІБЕТ-ліги з гарних новин. Перша гра моряків завершилася перемогою у Черкасах над командою ЛНЗ з рахунком 2-0. Цього разу результативними стали новачки нашої команди Богдан Бойчук і Йон Шпорн. Таким чином, Чорноморець набирає 3 очки у першому матчі чемпіонату і готується до гри другого туру проти футбольного клубу «Колос». Матч відбудеться у Ковалівці у суботу 5 серпня. Тож, Чорноморець, уперед! І на цьому все. Більше на нашому сайті intent.press і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Бережіть себе, тримайтеся і все буде Україна!